16 років подорожей, 4 континенти, тисячі годин перельотів. Андрій Бондаренко успішно поєднував роботу посадовця із мандрами. Тепер вже повністю вирішив присвятити себе улюбленій справі. Згадує, перед першою поїздкою страшенно хвилювався. Я дуже боявся перший раз їхати, але все пройшло дуже-дуже лагідно, дуже класно. І з тих пір я вже не можу без подорожі. Це було понад 15 років тому. Андрій Бондаренко відвідав понад 60 країн світу. Донедавна був заступником міського голови Хмельницького. Нещодавно повернувся з Африки. Разом із групою відвідав Кенію, Танзанію та навіть спробував підкорити висоту Кіліманджаро. Втім, поки у Хмельницькому був стабільний плюс, тамтешні схили побіліли. Коли ми спускалися з Кіліманджаро, випав сніг на висоті 3000 метрів. І це було якесь диво. З нами було двоє людей африканців, то вони казали, що такого не бачили ніколи в житті. Андрій Євгенович каже, розвиває свій блог та дає поради початківцям щодо мандрів. Каже, можна подорожувати із обмеженим бюджетом та навіть у карантин. Мандрівник у час закритих кордонів відкривав для себе невідому Україну. Робив це із родиною. Тільки в минулому році, у нас народилася ще одна донька маленька, ми тільки по Україні 6 разів подорожували в минулому році з дружиною, з двома дітьми. Тобто вдавалося, головне планувати свій час. Хоча частина країн досі закриті для подорожей, та Андрій Бондаренко уже готує наступний маршрут. Для поїздки обрав Бразилію. Це буде Ріо-де-Жанейро, це будуть водоспади Ігуасу, до речі, найкраще, найцікавіше, найповноводніші, напевно, водоспади, які я бачив в своєму житті. От, а потім ми знову будемо повторювати нашу подорож Танзанію, це буде в кінці лютого. Мандрівник живе у Києві та завжди знаходить час приїхати до Хмельницького. У цьому місті, каже, його чекають друзі та неповторні подільські краєвиди. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.